Щодо ситуації конкретно з паном Марковим, ну, я навіть тут не маю що коментувати, тому що, на мою особисту думку, його присутність в парламенті взагалі є великим непорозумінням через те, що він з 2007 року мав би сидіти у в'язниці за те, що його злочинне обругування він особисто побив мирних демонстрантів. І це задокументовано на відео, якщо ви це відео покажете, всі побачать ще раз.